Хмельницька майстриня Ольга Толмачова відкрила себе скраббукінг 6 років тому. Тоді для неї це стало хобі, яке допомагає відпочити від повсякденних справ та роботи. За освітою Оля – інженер-механік, працює бухгалтером. Це дуже заспокоює, знімає всякі стреси. От. І потім є що, чим поділитися і привітати когось. Мені, наприклад, дуже приємно робити подарунки своїм друзям. Чому? Тому що я, коли я бачу, як вони вау, то це, звичайно, дуже приємно. На презентації, яка відбулася у Хмельницькій центральній бібліотеці, представили 30 робіт хмельницької майстрині. У творчому доробку Оглі Толмачової їх майже 200. Роботи майстрині дарують друзям або ж продає. Це в мене такий приємний бонус, коли мої роботи продаються. Дійсно, вони продаються. В мене є навіть одна робота в Індії, а взагалі дуже багато робот по Європі. Я вже рахувала, мене дівчата питали, напевно, що десь робот з 50 в мене продалося вже в Європу. Хмельничанка Алла Галива також захопилася скраббукінгом. Багато натхнення з'явилося, ідей. І от сподобалась дуже ця шкатулочка, і коли буде майстер-клас, що будуть показувати, як оздобити, в мене вдома є така, то хотіла б це обновитись. Подивитися на роботи хмельницької майстерні прийшли 40 відвідувачів. Це перша презентація проєкції «Майстерня для натхнення», який запроваджує Хмельницька центральна міська бібліотека, каже заступник директора книгозбірні Елла Хомінська. Цим проєктом хочемо долучити всіх людей, які щось вміють дуже цікаво робити, і кондитерів, і навіть лікарів, масажистів. Ми хочемо, щоб всі наші люди не тільки побачили, що можна зробити своїми руками, а також долучитися до майстер-класів. Також у Хмельницькій центральній міській бібліотеці у квітні планують проведення майстер-класів з скраббукінгом, каже Елла Хомінська. Андрій Гумений, Іван Молчан, новини Поділлі Центр.